Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про заснування міста Катеринослава, яке нині носить назву Дніпро. У нас в гостях краєзнавець, кандидат історичних наук Святослав Чарук. Пане Святославе, я радий вітати вас у нашій студії. Зустрічаємось у переддень Дня міста, хоча такого великого святкування не буде у зв'язку з відомими подіями і широкомасштабною агресією. Тому будемо говорити не про те, що у нас зараз, а будемо говорити, як, власне, все починалось. От перед ефіром ми з вами говорили про те, з чого нам взагалі почати розмову. Ви запропонували поговорити про утворення міста з різних поселень. От наскільки ця тема є дослідженою, і про що би ви хотіли у цьому контексті сказати і мені, і глядачам? Прошу. Так, дуже дякую. Мені приємно бути сьогодні в цій студії. По-перше, я би хотів звернути увагу, що в нас давно вже точаться між істориками дискусії щодо того, коли виникає місто. Часто вважають, що місто там було засновано Катериною. У нас це дуже популярний такий міф. Але давайте повернемося до такого поняття, як саме місто і поняття заснування. Тому що насправді не існує чіткого критерію міста. В нас, коли говорять про виникнення міста, часто намагаються сказати, а в цей час це ще не місто, а потім це вже місто. Так от, немає якихось визначених критеріїв, за якими ми могли сказати, ні, ось з цього моменту оце поселення, воно перетинає якийсь кордон і стає місто. Тобто вчора була ПГТ, сьогодні вже так. Місто. Сьогодні це і визначається, насправді, документами певними, але це теж робиться суб'єктивно. Тому що немає якихось чітких критеріїв, окрім бажання громади, визнати цей населений пункт містом. В нас, до речі, от якщо брати нещодавні події, Решетилівка так отримала статус міста 2018 році. А це пов'язано з кількістю населення чи з територією, чи як? І з бажанням громади. Так, вони хотіли, щоб вони стали містом, тому що вони давно існують, тому що там багато людей їх відвідує, тому що там доволі розвинута і промисловість є. Але тобто чітких критеріїв міста немає. Немає такої межі, за якою якийсь населений пункт став би містом. І коли нам кажуть, що раніше це не місто, це трошки пересмикування. Що може бути тут чітким критерієм? Населений пункт. Населений пункт, його чітко можна впіймати і археологічно, і документально. Потім інше поняття – це заснування. Заснування – це така одномоментна дія. Прийшов якийсь деміург і зробив місто. Такого насправді ніколи не буває. Ми можемо говорити про процес утворення міст. В більшості випадків взагалі у всьому світі міста не засновані, міста утворені. Тому що заснування, воно має бути дуже економічно, ну, як би це сказати, потребує багатьох ресурсів. Я просто уточнити хочу, от якщо ми говоримо про заснування та утворення, от про різницю між цими поняттями, можливо, у людей виникає певна така аналогія, певна така асоціація. От знаєте, як закладають певний об'єкт, заклали капсулу, і це, власне, вже заснована та чи інша установа, та чи інша будівля. От, можливо, у наших співгромадян от саме таке уявлення. Так, може бути, тому що в нас от тривалий час був розповсюджений такий міф, що Катеринослав, він виник, коли Катерина ІІ поклала перший камінь у фундамент Преображенського собору. Але до цього тут був населений пункт, там була Половиця Слобода і були інші населені пункти. І після цього не можна сказати, що саме на цьому місці там щось з'явилося, тому що навіть Преображенський собор був добудований тільки в 1834 році. Тобто це завжди якась умовна така дата. І про те, що вона умовна, нам свідчить і те, що місто потім передатували в радянський час.
Власне, День міста у нас зараз рахується від 1776 року. Так, що знову-таки є умовною датою, яка походить від першого плану Катеринослава Кільчинського. Ну і знову-таки вересень, да, коли ми святкуємо, це зовсім умовний місяць, да, який, так, в принципі, не має відношення ні до другого Катеринослава, ні до першого. Але тим не менш так вирішили. Так, ну тому що це зручно. І дуже часто послуговуються саме зручністю в таких моментах. Але якщо вести мову про правду, таку історичну, то це не завжди так. Немає сенсу визначати там дату заснування міста, тому що тут будуть сперечання більше таки політичного характеру про історичну пам'ять, як ми сьогодні уявляємо своє минуле. А краще вести мову саме про процес утворення міста, тому що коли ми вивчаємо утворення міста, ми вивчаємо процес урбанізації, ми прирощуємо якісь нові знання, ми дізнаємося, як міста розвиваються, і ми можемо ці знання використовувати десь навіть і сьогодні. Існують різні типи міст. Існують міста, так би мовити, концентричні, за колом побудовані. Це, можна сказати, місто-фортеця. Якщо подивитися, взяти Google-карту і подивитися, наприклад, на Львів, то ви побачите, наскільки Львів відрізняється від Дніпра. Тому що це місто-коло. І там концентричними колами все сходиться до площі Ринок. І певні вулиці є, які стікаються. Це як певні, от знаєте, коли дерево росте, так, оці круги. Між іншим, саме так виглядає і Москва, якщо подивитися на неї згори. Тому що політична система, вона має великий вплив на формування міста. Феодалізм сприяє утворенню міст-фортець, де є концентрована влада, яка ховається в центрі за фортечними мурами, і до якої стікаються всі ресурси. Там, де розповсюджена була військова демократія, там виникали так звані сітчасті міста. От якщо ми подивимося на Дніпро, ми побачимо, що у нас вулиці йдуть паралельно річці. Такі міста, от вони, наприклад, були в давній Греції. В давній Греції було таке поняття синоікізм. Це від грецького «спільно живу». Фактично, більшість давньогрецьких міст утворилися в процесі синоікізму. Це різні населені пункти, різні вілли маленькі, які потім зливалися в єдиний населений пункт. Тобто це настільки часте було поняття, що йому навіть термін вигадали. Так, наприклад, було утворено Афіни. Козаки, от ми пам'ятаємо Енеїду, де в нас порівнюють з засновниками Риму. Козаки теж дотримувались військової демократії. Плюс тут ще впливала і місцевість, звісно. Чи це гірська місцевість, чи це рівнинна місцевість. Ну, там нюанси такі, вони завжди мали значення. І нам теж був притаманний синоікізм. Чим він ще відрізняється? Тобто в нас є різні населені пункти, які контактують одне з одним. Вони знаходяться недалеко одне від одного. От сьогодні ми використовуємо таке поняття агломерація. От можна сказати, що в нас раніше тут була теж агломерація. Можливо, не настільки там урбанізована вона була, не настільки щільна. Але там існував розподіл праці. Якісь населені пункти починали виробляти певні товари. Плюс вони обмінювалися місцевими мешканцями. Дуже потрібно, щоб в такій агломерації люди жили відносно неподалік одне від одного, щоб вони могли швиденько доїхати з одного місця до іншого місця. От сьогодні навіть існують комп'ютерні програми, які дозволяють прямо з космосу подивитися і визначити, де в нас є агломерації в світі. Це особливо стосується там країн Африки або Китаю. Там дуже розповсюджений зараз процес от якраз формування таких міст нових з агломерації. Він і раніше був. Його ще називають урбаністи урбанізм низької щільності. Є певні зелені зони, які відділяють ці населені пункти. Але ці зелені зони потім поглинаються цими населеними пунктами, тому що
там з'являються якісь нові будівлі. А у випадку Дніпра між різними слободами з'являються зимівники. Ну і окрім цього, звісно, в нас тут були торгівельні шляхи. Пане Святославе, знову ж таки домовлялися перед ефіром. Якщо якісь поняття будуть незрозумілі чи маловідомі, скажімо так, ми будемо їх пояснювати. Давайте. От для наших глядачів, різниця між слободами та зимівниками? Зимівник – це невеличке таке поселення, яке засновується якоюсь однією людиною, там якийсь козак, в нього є свій хутір. Там стоїть, і в нього може працювати певна кількість людей. Це може бути кілька десятків навіть людей, там 60-80 осіб там можуть бути. Це можуть бути якісь сезонні робітники, але по суті це ферма. Це ферма, це хутір. А слобода – це вже поселення, яке включає кілька таких ферм, скажімо так. Тобто там їх може бути 300 хат навіть, і це набагато більше поселення. Так, пане Святославе, говоримо зараз про теоретичну частину, те, що називається місто. Я пропоную дещо перейти все-таки до практичної частини, оскільки все-таки наша програма має певні часові рамки. От зараз Дніпро є одним з найбільших міст в Україні. От на його території, нинішній, сучасній, у колишні віки існували окремі поселення. От по окремих поселеннях я хотів би поговорити. Окремі поселення, окремі фортеці. От те, що на слуху у нас є, це, скажімо, Стара Самарь, це лівий берег, це Новий Кодак, це правий берег, Старий Кодак, це майже на околиці міста, або навіть за містом, це Дніпровський район. От трохи хотілося б почути про їх історію і яку роль ці поселення, які існували у 16-му, у 17-му, у 18-му століттях відіграли, власне, у формуванні міста, яке стало називатись Катеринослав, потім Новоросійськ, потім знову Катеринослав, потім Дніпропетровськ, зараз Дніпро. Будь ласка. Так, ми знову тут повернемося трошки до цієї агломераційної нашої концепції. Якщо ми шукаємо коріння міста, то краще за все шукати перший населений пункт в цій агломерації, який перший виникає. Це просто логічно. І таким першим населеним пунктом у нас є Стара Самарь. Тому що і археологічні розкопки, які там проводилися, вони показують, що там було населення, яке постійно там проживало досить тривалий час, і потім влилося вже в населення на теренах сучасного міста. Географічно для наших глядачів, знову-таки, це село поселення Шевченко, яке зараз знаходиться у межах міста. Так, тобто ви правильно зауважили, що це межі сучасного міста Дніпро, і там, звісно, теж знаходять знахідки археологічні, які і початком нашої ери датуються, але ті поселення, які там були колись, вони не мали континуїтету такого історичного з сучасним містом. А от Стара Самарь виникає приблизно на початку 16-го століття. Про це там свідчать різні археологічні знахідки. Там є комплекс археологічних знахідок, орієнтовно початку 16-го століття. Хоча, до речі, кілька років тому лунала така дата 1524 як відправна точка. От з вашої точки зору, наскільки вона є взагалі об'єктивною для того, щоб говорити про заснування? Ми про це говорили з вами перед у теоретичній частині про заснування та утворення. Тим не менше, от чи слід прив'язувати до такої конкретної дати? Це знову таки про умовність питання, тому що не може бути якоїсь взагалі конкретної дати в історії, в принципі, виникнення міста. І 1524 вона не позбавлена цих вад. Це умовна дата, пов'язана із знахідкою товарної пломби. Це перший датований, скажімо так, археологічний матеріал знахідки з цієї території. Я просто до чого це зауважую, оскільки роки 3-4 тому йшла дискусія, щоб, власне, прив'язати День міста, те свято, яке буде завтра, яке буде післязавтра відзначати Дніпро, от не до 1776-го, а саме до цієї дати, чому це важливо проговорити?
Звісно, жодна дата вона не позбавлена певної умовності. І ця дата теж не позбавлена цієї умовності. Якщо ми кажемо, там, що це 1524, а не 1525, ну це, звісно, трошки... Незрозуміло. Да, незрозуміло. Але якщо ми виходимо з того, що ми починаємо від першого поселення в агломерації, то це... В принципі, вірно. Якщо ми кажемо, що це початок 16 століття, або взагалі 16 століття, тоді в нас помилитися можливостей вже буде набагато менше. Звісно, коли ми кажемо конкретний рік, або конкретний місяць, або ще краще конкретний день, ну такого не буває в історії. Але є кілька знахідок і монет, і пломб товарних 1520 роками датована, плюс є мапа Ваповського, яка теж датується 1520 роками і зображає в тому числі територію Старої Самарі. Чим ще відрізняється ця карта? Вона надзвичайно деталізована, і автор цієї карти походив з теренів України. Причому сучасні дослідники Ваповського, вони відзначають, що він добре знав ситуацію на місцях, і в нього були різні позначки для різних населених пунктів. І для зруйнованих населених пунктів окремі позначки. Тобто він дуже добре знав територію на той час, коли він жив. І саме тут тоді позначав поселення. Так, пане Святославе, це такі дуже спеціальні речі. Я просто нагадую, що у нас все-таки є певний хронометраж. От буквально у декількох реченнях хотілося почути про історію як Старої Самарі, так і Старого і Нового Кодака. От зрозуміло, це теми, про які ви як історик, як краєзнавець можете говорити годинами. Тим не менше, от, щоб якось ми встигли проговорити всі ті питання, які ми з вами обговорювали. Ну, Стара Самарь виникає спочатку як таке козацьке поселення, потім вона перетворюється на в сутності селище. Там є дискусії певні щодо того, чи вона має відноситись до Запоріжжя, до вольності запорізьких, чи до Гетьманщини. Гетьманщина – це трошки інше було автономне утворення. І ось вони сперечалися певний час між собою, до кого вона все-таки буде відноситися. І врешті-решт вона відносилася в кінці 18 століття до запорізьких земель, до вольності запорізьких. А потім, коли там була збудована Новобогородицька фортеця, і трошки згодом вона перетворюється у селище Богородичне навколо цієї фортеці. Фактично, існування тут населеного пункту і те, що там існувала старовинна переправа, яка набагато давніша є, ніж саме поселення, переправа датувалася ще 13 століттям, там з'являється ідея створити Катеринослав Кільченський. Він виникає, по суті, перший Катеринослав, який був на лівому березі, він виникає неподалік від Старої Самарі цієї. Тому що вважали, я так думаю, швидше за все, могли вважати росіяни, що це може стати такою альтернативою для нового кодака. Новий кодак в нас з'являється в 1640-х роках, там, де в нас кадацький міст на правому боці Дніпра. Це сучасна Діївка, житловий масив «Червоний камінь», от приблизно там це знаходиться. Ну, в нас і Новокодацький район, він же ж тому і отримав назву Новокодацький на честь Нового Кодака. Він виникає теж як місто-фортеця. До речі, там можна побачити цю фортечну структуру, щоправда, не колом вона йшла, а квадратом. І контролював іншу переправу через річку Дніпро. І це була дуже важлива, вагома переправа, тому що через неї йшли товари на Крим. А це, ну, дуже багато грошей. Вона, по суті, була важливіша за Старосамарську переправу в якомусь значенні. Бо більш жвава і більше людей там йшло. Старий кодак. Я так дивлюсь, старий просто кодак по часу був, як, дуже так... виникав як фортеця, заснований поляками. Але це район сучасного аеропорту трохи далі. Так, трошки нижче. Але потім цю фортецю захопили запорізькі козаки, і вона стала таким запорозьким козацьким населеним пунктом. На жаль, так вже склалося, що старий кодак він не міг відігравати великої економічної ролі. Він мав якесь військово-стратегічне значення, але от якраз географічні умови, в яких він знаходився, над Кодацьким порогом,
на великому обривчастому березі Дніпра, це не давало йому можливості торгувати. І замість нього виникає потім інше поселення, Лоцкам'янка, яка відіграє свого роду таке велике значення для утворення саме міста як агломерації, тому що починають всі населені пункти зв'язуватися між собою. А Новий Кодак, він відігравав певний час роль такої метрополії. Це було найбільше поселення на теренах сучасного міста Дніпро. Саме туди стікалися всі товари, саме там знаходилася адміністрація. І коли росіяни намагалися створити Катеринослав-Кільчинський, я, чесно кажучи, думаю, що цей проект програв не тільки через географічне розташування, що там водою затоплювало його, але й через економічні чинники. Ну, власне, от слід відзначити, що, знову ж таки, якщо прив'язуватись до конкретної дати, чого ви не є таким великим прибічником, тим не менше, заснування Катеринослава-Кільчинського у нас датується саме 1776 роком. І від цієї дати от ми святкуємо, власне, вибачаю за тавтологію, те свято, яке буде у нас зараз, тобто День міста. От буквально в двох словах, Катеринослав Кільчинський, що це було за утворення? Це імперське місто, яке утворювалося за зразком Санкт-Петербургу, фактично, на острові, місто-фортеця. Як Заяча фортеця в Петербурзі була, так і тут місто-фортеця, але на Самарському острові, яке мало і оборонні функції, і адміністративні функції. Тут була заснована там і Вірменська церква, і католицький костел тоді був, і православні теж церкви. Воно в найбільший період там досягло щось близько 3000 людей населення. Але саме через і своє місце розташування, і економічні певні фактори, воно не змогло перетворитися у великий населений пункт. Але воно конкурувати намагалося з тими козацькими поселеннями, які тут в нас знаходилися. Потім Катеринослав вирішили перенести вже нас на правий берег Дніпра. Фактично, якийсь час існувало паралельно два Катеринослави. Один на правому березі Дніпра, інший на лівому березі Дніпра. От, до речі, стосовно того, що існував на правому березі Дніпра, от саме із ним пов'язують приїзд тодішньої російської імператриці Катерини, тодішнього австрійського імператора Йосифа, і, власне, от такий символічний акт, да, закладання міста. От, до речі, сторіччя святкували саме у 1887-му, тобто 1787. За 100 років до цього. Що відбулося, власне? Чому ця дата от вважалась також заснуванням міста Катеринослава, яке зараз називається Дніпро? А насправді нічого не відбулося, чесно кажучи. Ну, приїхала імператриця. Вона приїхала зі своїм почтом. Їй показали цю місцевість. Вона з імператором заклала перший камінь у фундамент Преображенського собору і поїхала собі далі. Ще встигла поїсти тут не дуже смачну їжу. А так, її палац, наприклад, знаходився в Новому Кодаку, в козацькому місті колишньому. Чому вона погано поїла? Тому що, тобто, паралельно існувало не тільки Катеринослав Кільчинський, оцей Новий Катеринослав, а ще також існував Новий Кодак. Новий Кодак існував. І більше того, Новий Кодак фактично виконував роль метрополії, навіть в той час, коли виникає тут Катеринослав на правому березі Дніпра. Тому що Катеринослав на правому березі виникає на землях Нового Кодаку. Раніше у кожного міста були свої землі, з яких він міг брати ліс, вигулювати там худобу, випасати. Тобто використовувати їх для своїх економічних цілей. І там виникали зимівники в першу чергу, виникали слободи. Так виникла слобода якраз Половиця. І замість це центральна частина міста. Центральна зараз. Частина міста, так. І ось замість цієї слободи фактично намагаються зробити нове імперське місто. І це місто починає потім паразитувати на можливостях нового Кодаку. Новий Кодак на певний час стає центром фактичним Саксаганського повіту Новоросійської губернії. Хоча
було визначено, що це буде місто Саксаган, яке засновується з зимівника. Воно і досі, до речі, лише село. Вся адміністрація бажає жити в новому кадаку, тому що це зручніше, тому що він знаходиться на важливих дорогах. І я теж особисто в документах бачив, що в документах його зазначали містом Новий Кодак, і іноді саме Новий Кодак в російській навіть документації називали Катеринославом. Це тобто дуже не нагорну частину, яку ми звикли Новий Кодак. Так, Святославе, у нас залишається буквально 2 хвилини. От ми так побіжно проговорили про теоретичні якісь аспекти містобудування, проговорили про окремі населені пункти. От якщо ми знову ж таки говоримо не про конкретну дату, а про період, от коли можна назвати, що оці всі окремі пункти, вони так чи інакше були пов'язані, оскільки географічно знаходяться плюс-мінус поряд. Тим не менше, коли можна говорити про місто, місто Дніпро, місто Катеринослав, як єдиний організм. Коли це формування відбувається? Це 18 вже століття, це 19 століття? Це середина 18 століття. Як єдиний організм? Як саме? Єдиний організм, так. Це середина десь або трошки там ближче до другої половини 18-го століття. От якщо говорять, я чув досить багато, що от, скажімо, нагорна частина і та, що знаходиться от приблизно там, де ми зараз з вами спілкуємось, вони з'єднались в якийсь такий єдиний організм завдяки губернатору Фабри, це середина 19-го століття. Як ви до цього ставитесь? Ну, вони не те, що з'єдналися, вони і раніше були поєднані, просто було незручно діставатися, тому що дорога була неякісна, а він просто зробив якісну дорогу, скажімо, зривши деякі пагорби і прибравши деякі яри. От так просто з'явився центральний проспект. Але до цього там проходила велика центральна вулиця. І, Святославе, щоб підсумувати нашу розмову, 1 хвилина лишається у нас. От все-таки, з вашої точки зору, як містянина, от чи має місто, от, ну, ми знаємо, відкриваємо будь-який підручник, там місто Нью-Йорк засновано в такому-то році, місто там Лондон в такому-то році, місто Париж в такому-то році засноване. Чи має все-таки бути от прив'язка для нас сьогоднішніх, що місто, те чи інше, ми зараз говоримо про наше місто, про Дніпро, тоді Катеринослав, що засновано чи то в 1776-му, чи то в 1787-му? Чесно кажучи, я за те, щоб місто передатовувати. Тому що треба звикнути і нашим людям, нашим містянам, що наука не стоїть на місці. В нас змінюються постійно точки зору, погляди на наше минуле, в тому числі. І це не проблематично, якщо ми ще через кілька років теж її змінимо і знову його передатуємо. Кожна дата – це умовність, але це не страшно. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з краєзнавцем, кандидатом історичних наук Святославом Широком. На все добре.